Вітаю, шановні наші глядачі. Ми продовжуємо нашу традиційну вже рубрику «Україна. Регіональний вимір». Сьогодні ми маємо честь вітати в нашому ефірі нашого доброго знайомого, друга і колегу з міста Херсон Рустама Авдєєва, менеджера з виробництва міжрегіонального контенту телеканалу UA Крим, Суспільне мовлення України. Вітаю щиро, Рустаме, на вільній землі. Вітаю, пане Сергію, вітаю, шановні глядачі. Правда, нарешті ми виїхали з окупованого міста, і це насправді, ну, для нас це велике свято. Я уявляю, скільки часу ви укупно провели під окупацією? Майже півроку ми були під окупацією. Ну, тобто, з самого початку, як росіяни увійшли в місто, і ось 17 серпня ми вже виїхали з міста. Ну, і тільки 19-го там змогли перетнути вже сіру зону і потрапити нарешті на вільну від росіян територію України. Ми всі дуже переживали за вас, тримали кулаки, ми щасливі, що це сталося, і ви, і ваша сім'я у безпеці, і всі цілі. Розкажіть, якщо можна, коротко, я розумію, що це безмежна тема життя в окупації, яке нам, тим, хто не був, дуже важко відчути. Почути можна, а от відчути, що от найбільше тригерить людину в окупації, що залишає найбільший слід від цих шести місяців? Знаєте, життя в окупації зі свого досвіду я порівнюю, мабуть, я не знаю, як воно, але мені здається, що це нібито як життя в концтаборі. Там є правила, які тобі задають, і по яких ти маєш жити, але ти не хочеш цього робити. Тобі вказують, що робити, що не робити, диктують умови твого життя, диктують інформацію, яку ти маєш споживати, як ти маєш думати, як поводитись. Звісно, це викликає внутрішній супротив, який потім переходить і у фізичний супротив. Ну, це дуже яскраво видно по тому, як херсонці на сьогоднішній день, до сьогоднішнього дня, дуже яскраво і сильно борються з цим окупаційним режимом. Насправді, за оці півроку емоційний стан, він постійно змінювався. Не без того були панічні настрої, було страшно в певні періоди. Життя зводилось іноді до того, що ти мусив виживати. Ти мусив думати про безпеку сім'ї, про власну безпеку. Були періоди, коли необхідно було думати про те, де здобути їжу, да? То на початку, самому початку війни широкомасштабної, коли вони вже війшли, повністю окупували місто. Але більше всього це те, що бентежило той інформаційний вплив, який вони да, проводили в місті, залякування, фізичні розправи, які вони проводили над активістами, посадовцями і так далі. Те, як вони відчували себе на цій землі нібито господарями. Потім були періоди, коли просто ти не розумів, чому деякі люди починають з ними співпрацювати. Але, на щастя, у Херсоні таких небагато. Ну, це правда, тому що більша частина, наприклад, моїх знайомих, да, я пишаюся цим, що вони до останнього боролися і борються з окупантами. Зараз в Херсоні почались, перед тим, як ми виїжджали, власне, звідти ще більш панічні настрої. Да, тобто знову пішли, почастішали випадки вривання їх до помешкань, да, до приватних будинків, почастішали викрадання людей. Власне, я думаю, навіть ми про певну частину тих викрадень, які зараз трапляються, ми навіть не знаємо, чому. Тому що дуже багато людей виїхало з міста. І от коло спілкування деяких там активістів, вони розірвалися. Іноді ми можемо там тільки через тиждень, власне, дізнатися, що та чи інша людина, вона зникла. От.
Але те, що радує, що такі ж панічні настрої, власне, і у росіян. І так. Я думаю, вони ще більші. Власне, десь в червні місяці, здається, так, це був початок червня, ми дуже часто бачили їх в місті, вони були серед нас, і вони також само ходили по магазинах, вони купували на ринку продукти. Вони спілкувалися з людьми, і от одного разу ми бачили ситуацію, коли двоє російських солдат заходять до магазину, жіночі там сукні продаються, вони вже знали там тих продавчин, які працювали в тому магазині, судячи, вони вже зустрічалися не перший день. І вони вже прийшли прощатися з ними. Не тому, що їдуть на ротацію, а тому, що вони говорили про те, що не знають, чи виживуть зараз. Тому, що вони з міста їдуть напередок. А вони знають, що там. І це було, судячи з їх висловів, виразу, це було таке щире прощання. Ну, це правда. І дуже от показово те, як вони знаходяться у цій стресовій ситуації, як вони залякані, як посібники їх залякані, можна послідкувати от їх телеграм-каналах, в чат-ботах, де місцеві там спілкуються між собою, обмінюються інформацією, ну, про російські, я маю на увазі, ці особи. І от то панічні настрої в них вже почались десь от наприкінці липня, це 100%. Велика паніка, вони не розуміють, що відбувається, вони не розуміють, чому прилітає на лівий берег, чому прилітає на правий берег, чому це не збивається і так далі. А нас за що, да? Да, а ми при чому? Потім, коли починають виїжджати з міста гауляйтери, так, ну це теж доводить їх вже до якогось сказу, а ми ж тут, чому ви їдете? Значить, щось таке воно наближається. Ну, життя в окупації, правда, я не думав, що воно буде настільки тяжким. Ну, власне, ми спочатку навіть не могли повірити, що вони зможуть увійти в місто. Але, на жаль, вони таки увійшли. Там, ці півроку нам довелося переховуватись по різним квартирам у знайомих. Це було тяжко, тим паче з дитиною. Так, вони шукали, вони навіть пропонували добровільно з'явитися до вже захопленої Херсонської обласної державної адміністрації для того, щоб відновити мовлення. Хоча, наприклад, я на той час вже не мав ніякого стосунку там, наприклад, до філії суспільного мовника у Херсоні, але у них застаріла, мабуть, була вже на той час ще інформація. От, ну, звичайно, ніхто нікуди не погодився прийти. От, ну і певний час ми приховувались, потім тільки ми змогли вже переконатися, що все нормально, зелене світло, що ми можемо там безперешкодно, умовно, да, безперешкодно виїхати, пройти ті блокпости і потрапити нарешті на вільну територію України. Ну, нарешті ми тут. Це прекрасно. Я страшенно радий. А ви згадали про спротив. А ви бачили самі листівки, чи свіжо намальовані кольори, чи ці стрічки жовті? Якісь, ну, то ми всі бачили мітинги, відео. Я спілкувався з нашими спільними друзями, які були прямо вони звідти, могли подзвонити там по месенджеру, поговорити. Але от потім, там, коли мітинги припинилися і почався ось цей період, коли не було нашої присутності ось такої в публічному просторі. Чи траплялися вам? Так, дивіться, ну, після того, як росіяни почали розганяти силою ці мітинги, то нікуди ж цей спротив не подівся, він просто перейшов в іншу форму. Ті ж тисячі людей, десятки тисяч людей, вони почали цей спротив підпільно, фактично, так? Хто що міг.
Про деякі речі, можливо, зараз там, поки що, поки війна не закінчилася, поки не закінчилася окупація міста, да, не будемо говорити. Але, о, наприклад, про ті легкі форми спротиву, про листівки, які розклеювалися про українські, так, на кожному кроці. Це навіть були не те, що там, знаєте, приховані якісь дворики у місті. Так. Це були центральні вулиці міста. Да? І вдавалося людям, не дивлячись на ту шалену присутність росіян у місті, їх прави за останній час стало дуже багато. Все ж таки робити це, розвішувати, друкувати. Дерева, стовби, паркани, вони розмальовані українськими прапорами. Крім того, вони розмальовані і закликами, да, до окупантів, що з ними буде вже дуже скоро. Вся ця історія десь місяці два все примножувалась і примножувалась на фасадах міста. Ну, тільки потім вони почали десь в липні вже боротися з цим, знайшли якісь бригади добровольців-піонерів, які брали в руки свої фарбу і ходили, замальовували все це. Але знову зранку поверх тієї фарби вже нова українська фарба. Але вони теж вони не давали якби слабинки, вони почали друкувати масово листівки росіяни, розповсюджувати їх. Це були спочатку інформаційні бюлетні, наприклад, яке медіа треба дивитись. Да, там, там телеканал ВТВ Плюс, або який телеграм-канал читати потрібно. І телефони лікарень і так далі. Там, ну, спочатку легенькі інформаційні, потім це вже почали серйозні заклики до паспортизації, отримання пенсії, до того, що Росія здесь навсігда. До речі, от це єдиний, мабуть, їх, ну, такий, ну, типу, як вони вважають, переконливий інформаційний посил, який вони розповсюджують, і от всі повірять тому, що Росія здесь навсігда. Але люди не вірять цьому. Більше того, якщо, от, наприклад, говорити про внутрішній інформаційний там спротив, я, чесно кажучи, був здивований позицією, власне, в Херсоні пенсіонерів. Ну, тому що, можливо, я пригадую історію 14-го року, коли почалася війна, і ту, яку картинку ми іноді бачили зі сходу України, коли там бабусі кидалися під українські БТР і танки колони, не пропускали їх на звільняти міста. То в Херсоні ситуація зовсім інакша. Я був здивований. Під кожним під'їздом в чергах бабусі обговорюють тільки одну тему, коли вже прийде ЗСУ. Отак от. Це, ну, це щире здивування, я не очікував цього. Ну, і я б, мабуть, на місці окупантів зараз би більше боявся саме цих бабусь, тому що вони дуже незадоволені тим, що відбувається. Вони деякі йдуть, звичайно, з російською пенсією, але тут варто розуміти, мабуть, саме ту ситуацію, до якої вони довели, да, населення. У них просто немає іншого виходу. Це взагалі окрема дуже велика тема отримання, да, цих коштів, як їх перевести в готівку з карток і так далі. Одного разу це було десь 25 орієнтовно березня. Йдемо по ринку, ще було досить холодно, і окупанти, ну, вони в перший місяць вони дуже боялися людей, але на ринок треба було скупитись, вони ходили отако з автоматами, та, і оглядалися по сторонам. І в нього на нозі була біла пов'язка. І він йде, випадково зачіпає бабулю, яка там з паличкою, і говорить, типу, ой, бабушка, ізвініте. А вона каже, ой, синочок, а що це в тебе? Нога болить, переламана. Та йди швидше, бо я зараз і другу переламаю. Блін, ну правда, ну такого. Їх це дуже бентежило, їх це бісить, коли люди не сприймають їх тут. Вони не хочуть з ними розмовляти, оминають їм, не пропускають їх, не вступають дорогу. Ну, власне, більшість таки поводиться. Так, якщо проходить десь окупант, то ніхто не буде стояти, будь ласка, проходьте. Проходять перед ним, як нібито його не помічають. Вони, ну,
під'їжджають там, наприклад, до супермаркетів, скуповуються і намагаються в супермаркетах, біля супермаркетів, входити в контакт, та, поговорити з людиною, будь з ким. Люди не хочуть говорити. А вони потім, а чому ви не вежливі такі? А чому ви такі хами? Да, ну, їх, вони розуміють, що вони тут нікому не потрібні. Ну, власне, думаю, коли вони ходять по квартирах, виламують двері, то вони, ну, і самі бачать, що навряд чи вони є освободителями. Да? Так. Ну, вони, мабуть, все ж таки порівнюють зі своїм бідненьким життям. Вот. То інформаційний оцей спротив в Херсоні, він продовжується. Він ніколи не зникав. Це дуже яскрава історія буде на майбутнє саме про Херсон і про інші міста. Тут, ну, дуже важливо говорити також і про область, тому що в області, ну, я особисто там не був там в цих районах, але багато спілкувалися і там під час окупації, зараз вже, то там продовжується той же самий спротив. Да, але там трохи складніше. Менше населення і так, складніше це робити, більш сильні фільтраційні заходи, ці так звані, да, і населення дуже мало, і вони це користуються тим, тому що вони залишаються в своїй уяві безнаказаними. Так. І, ну, в великому місті зараз простіше вижити в окупації, в селах набагато складніше, але і там це продовжується. І вони вже самі розуміють, що вони там не втримаються. І ті написи на стовбах їм це ще раз нагадують. Ви вже сказали про інформаційний спротив і їхні телеграм-канали. Чи є якісь їхні меседжі чи канали, які мають успіх? І якщо так, то в чому попадання, в чому секрет цього успіху? Якщо є взагалі, секрет, взагалі немає. Є. Вони створили, наприклад, там телеканал Таврія, Радіо Таврія, при них же є телеграм-канал. От в телеграм-каналах швидше за все у них розповсюджується так ця інформація. Великий плюс в тому, що люди потім у цих чат-ботах можуть обговорювати ці теми і обмінюватись інформацією. Ну, в принципі, в цьому у них є успіх. Але там, судячи з усього, теми заводять не місцеві. Тобто сидять боти там, наприклад, умовно з Калінінграду, які закидують тему і допомагають її розвивати і підтримувати ось це. Потім ця інформація у них швидше розходиться вже через лідерів, умовних лідерів впливу, да, через розмови на ринках, там на дитячих майданчиках, те, що вони пропагують там дітей відвозити до таборів російських. От, в телеграм-каналах листівки вони не дають ніякого ефекту. Те, що ну так, да, наскільки я розумію, це навпаки визнання на успішності української листівочної кампанії, що вони змушені, маючи всю владу, клеїти листівки як підпільники, а не як влада. Так, ну ні, ну користь деяка є. Бачив, що тараньку завертають цю бумагу. Прекрасно. То єдина користь від тієї бумаги. Ну, так. Використовується за призначенням. А ВТБ, цей як телеканал, який був, от ми коли робили заміри, наприклад, минулого, позаминулого року і фокус-групи, то в принципі нам місцевий телеканал цей завжди хвалив хтось із фокус-групи, наприклад, із аудиторії. Тобто він мав певну свою сталу ядро глядачів. А зараз, після того, як він став на службі окупантів, як до нього ставлення, наскільки він, чи має він якесь поширення? Чи люди обговорюють те, що там говорять на ньому? Обговорюють інші телеканали, які зараз є в пакеті Т2 в цифровому. Тому що в основному тільки так споживають з телевізору інформацію, ну, якщо є там телевізор, кого. За цей телеканал взагалі не говорять. Я жодного разу не чув. По моїм власним відчуттям, він взагалі втратив хоч якісь рейтинги серед тих людей, які колись його дивились. Тобто вони більше, я вам скажу, зараз слухають радіо. Або ж то радіо, російське радіо, або ж то, ну, хто хоче, та, власне, ну, так, там люди вибирають, або я хочу слухати російське, або українське. От через радіо.
І те ж саме можна сказати і українське радіо. От, наприклад, українське радіо Миколаїв можна зловити в Херсоні на FM-частоті. Так, дуже спокійно, якщо трошки десь посилити антенну, десь вивісити її, наприклад, на балконі. Ну, от я, власне, таки робив, тобто такий лайфхак, там взяв наушники в телефон, да, і розтягнув їх на балконі, на решітці. От, і все дуже чудовий сигнал був, і от, власне, це і рятувало той певний час, коли не було інтернету, да, взагалі ніякого, то це рятувало хоча б знати, що у нас там. Що говорять про Херсон. Бо, власне, от інформації про Херсон трохи не вистачало в окупації. Ну, на мою думку, дещо замало говорили саме про це. Так. Іноді говорили дуже суперечливі речі, які викликали такий собі когнітивний дисонанс. Тому що, наприклад, сьогодні там представники української влади говорять про те, що у Херсоні починають там, мають плани призивати до армії. Ти починаєш тривожитись, ти починаєш обдумувати, що робити, потрібно якимось чином вириватися з Херсону або ще щось. Завтра заходить інформація, що ті, хто виїжджають з Херсону, в їх квартири вселяються там окупанти. Так. І от були знайомі, які говорять про те, що, блін, я тепер не поїду, бо в мою квартиру заселяться, якщо я виїду. І от ця інформація, її, можливо, якось порційно треба давати, або трохи ширше проговорювати. Але от у херсонців вона, правда, викликає деяке несприйняття. Але взагалі, правда, інформації про Херсон хочеться більше. Я розумію, там да, сказали про те, що має бути режим тиші під час контрнаступу Збройних сил України, але, можливо, тоді хоча б з іншого боку треба давати більше цієї інформації, яка допоможе. Тому що коли люди відчувають, що, там, наприклад, Збройні сили ближче і ближче підступають, то у них ще більше додається сил для того спротиву і для чекання, власне, на визволення. Я переконаний, ті, хто залишився, вони все одно, вони будуть збиратися з усіма силами і чекати на це. Але от інформація, вона правда, вона дуже допомагає. Вона допомагає пережити ті страшні окупаційні часи. А от на цьому радіо Миколаївському, там про Херсон теж було? Так, так. Це українське радіо Миколаїв. І там можна було і марафони, і новини послухати, да. Про Херсон є інформація, але все одно її треба більше. Ну, і якщо говорити про тих споживачів, які користуються інтернетом, наприклад, то телеграм-канали. Телеграм-канали, вони дуже поширені, і, власне, саме через них споживають інформацію. Ну, це, напевно, два основних напрямки, які зараз треба стрімко розвивати, да? Посилювати радійну компоненту і телеграм-канали. Бо ми вже переходимо до обговорення, що ми можемо робити спільно і пропонувати державі, суспільству і міжнародним партнерам. Так, власне, от ефект радіо, він, якщо це буде саме FM-частота, FM, тому що дуже мало людей, які мають доступ до АМ-ки, то FM є сенс розвивати, телеграм-канали, тому що вони самі ж ними користуються, вони їх не заблокують і VPN-и ці, да, не морочитись з ними, тому що YouTube, наприклад, він заблокований в Херсоні, да, якщо через їхній інтернет треба VPN і так далі. То радіо і телеграм, це супер, це він заходить. Тобто оці два напрями інформаційних, да, канали, вони охоплюють практично всю аудиторію. Там, да, від малого і до людей похилого віку. Ну, але радіо вже на лівому березі, напевно, буде проблематично брати, навіть в Олешках чи в Гопрах. Може бути, там є проблеми. Ну, але якщо, да, в перспективі на те, що там в найближчий умовний час правий берег буде там звільнений, да, то ця історія з передавачами, вона може посунутися ближче, так, також до лівого берега. А зрозуміло, що треба більше контенту про Херсонщину, але от якого саме? Про що саме? Крім того, що коментувати бойові дії, це зрозуміло, так? Да?
що армія просувається, навіть якщо ми не можемо сказати конкретно, що і як. Треба знайти формулу, як про це говорити, бо не я вважаю, що не говорити. Отой режим тиші, він правильний, але він потребує вдосконалення з іншого боку. Да, бо він з іншого боку... Так, але навіть якщо от відставити ось цю складову, про що, який саме, яку саме інформацію? На мою думку, не вистачає... На мою думку, не вистачає деяких гайдів від держави по тому, як виживати. Ну, наприклад, якщо говорити про те, як пенсіонерам наразі отримати пенсію, які отримували там її не на картку, а через Укрпошту, так? То як їм виходити з цієї ситуації? Насправді там може бути маса варіантів, як це зробити. Від того, що купи, щоб якісь їх знайомі, там діти або хто на вільній території там купив умовно картку монобанку, зареєстрував її тут, а перераховував би там, бути на зв'язку одночасно. Ну якби варіанти є, але про них треба більше говорити і доносити, як саме це має бути. Теж саме дуже мало інформації про те, по народження дитини в окупації. Як зареєструвати її? Бо, власне, ми зіштовхувалися з цими випадками через знайомих. Да? Тобто у знайомих там народилася дитина, вони не хочуть іти оформлювати російське да, свідоцтво про народження. Як отримати онлайн українське? Яка є змога? І що робити, власне, потім? Бо у них народилась дитина, тепер вони мають план виїхати да, з окупації. Але вони не можуть, тому що є ризик, що цю дитину просто відберуть, бо немає на них не на її документів. Так, і це, так, блін, так. Це проблема. Так, це серйозна проблема. Справді. І поки що ну, я рішення ніде не бачив. Як це вирішити? Є проблеми з похованнями, да? Як діяти, кому дзвонити. Ну, от оцієї інформації немає. Ну, да? це оцей весь комплекс проблем взаємовідносин людина-держава, да? Реєстрація. Так, це більше да. Про це історія. Так, да, так, да, так, да, да. Вона дуже важлива. І там щось можна з кримського досвіду використати, але щось доведеться тут і вигадувати наново. Як виживати? І ось ці, до речі, я нещодавно читав декілька у пана Антонищука, здається, декілька способів, справді, як можна і картки відновлювати. І я був вражений, наскільки наш народ винахідливий і наскільки насправді система гучка, навіть банківська, при всіх прокльонах справедливих, які були, вирішити багато питань можна. Да? Ну, от, і, напевно, треба завести рубрику «Лайфхак», коли хтось один знаходить вирішення і поширювати знання про вирішення таких питань. Да, це так. Дуже б допомагало. Ну, от, власне, цього не вистачає. З іншим психологічно люди намагаються та, якось справитись. Навіть, скажу так, ходила розмова про те, що ви нам навіть, як русські, кажіть неправду по радіо, але ми будемо відчувати, що воно так є. Да, це мені нагадало фільм, здається, це «Яков Лжец», старе кіно, коли один єврей, будучи у концтаборі, почав говорити про те, що тут війська наближаються, нас скоро звільнять. А всі ж звідки ти знаєш, у мене є радіо сховане, да? І він там протягом місяця чи двох казав, що о, то вони ще на 5 кілометрів ближче, ще на 5 кілометрів ближче. Ну, а потім виявилося, коли там німці дізналися про цю історію, виявилося, що у нього не було ніякого радіо, він вигадав взагалі це. Але це дозволило багатьом вижити. Інформація допомагає виживати. Ну, звичайно, ми не будемо такими, як росіяни, і будемо говорити лише правду. В цьому наша головна відмінність від того, тому що вони усілякими способами намагаються зробити пропаганду, а пропаганда робиться зазвичай на неправдивій інформації. То українська інформація, вона є правдивою, тому що нам нема що приховувати, обманювати, тому що ми на своїй землі, і це наші люди. Так. Так, це золоті слова. Я повертаючись до призиву, я пам'ятаю, що я тоді декілька разів
ну, м'яко спростовував в ефірах якраз цю інформацію, оскільки підтвердження її не знаходилося. І я розумів, що ось, і я не думаю навіть, що це була свідома брехня з боку українських спікерів, а це було уявлення, очікування і от реконструкція того, як би мали діяти, бо вже на той момент було зрозуміло, що у них все затягується, вони змушені будуть звідкись брати людей, і вони будуть, можливо, мобілізовувати на тимчасово новоокупованих територіях. Але це нам всім урок, що навіть діючи во благо, ти можеш зашкодити. І оце не зашкодь на один з принципів нашої інформаційної політики має бути. Да, дуже крика межа в цьому питанні. Так. Ну що ж, ми півгодини в ефірі. У мене є пропозиція зустрітися ще раз і зробити ще один ефір. Бо мені здається, у нас ще багато тем, про які ми могли б поговорити окремо. То не проблема? Так. Так, звичайно. І я тоді заручаюсь підтримкою, що ми ближчим часом узгодимо і продовжимо нашу розмову про Херсонщину, про те, як зробити, щоб наш спротив був ефективніший, люди були в більшій безпеці і в результаті перемога наближалася. Шановні наші глядачі, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, поширюйте контент. У нас розумний контент, я одразу скажу. У нас прекрасні гості, такі як Рустам Авдєєв. Люди, які дуже добре знають, про що говорять, а не просто виступають на загальні теми. І мені здається, що наша сьогоднішня розмова от саме про достовірні знання була, якщо її підсумувати, і їх важливість. Дякую, Рустаме. Да, пане Сергію, дякую за запрошення. Шановним глядачам каналу, вітання. Дорогі херсонці, кримчани і так далі, всі, хто на окупованих територіях, тримайтеся, вірте, що певний час нам ще потрібно протриматись. Нам тут, вам там. Ну, а потім вже досить скоро ми зустрінемось. Там, на вільній території вже. Так. Дякую, Рустаме, дякую нашим глядачам. Щиро дякую, до побачення. Дякую, до побачення. Щасливо.